На виставу «Шул» до театру Садовського сходяться глядачі. При вході їх зустрічають білетери. Вони у масках і медичних рукавичках. Окрім перевірки квитків, відвідувачам вимірюють температуру, а ще просять скористатися антисептиками для рук. Ми ще не в червоній зоні. Заповненість у нас 50%. Два через два люди сидять. В оголошеннях на вході інформація про обов'язкові ковід-сертифікати або ПЛР-тести для глядачів. Втім, сьогодні людей пускають без них, каже директор театру Володимир Лозовський. Додає, обмеження почнуть діяти в разі запровадження на Вінниччині червоної зони. Це обмежує в якійсь мірі людей, але це кращий варіант, ніж те, що було при першій і другій хвилі пандемії, коли було введено загальний локдаун. І репетиції не мали права проводити, і людей приходилось відправляти на простой із невиплатою повністю заробітної плати. Хочемо дуже виставу, тому відповідальні прийшли з сертифікатами. Вінничанка Анна розповідає, на вистави ходить з подругою щотижня. Попередження про наявність ковід-сертифікатів для відвідувачів театру побачила в соцмережах. Сертифікат про вакцинацію завжди носить з собою. Жінка отримала щеплення проти коронавірусу півроку тому. Не обурює, що необхідність є сертифікатів, оскільки це безпека усіх оточуючих і наш теж в першу чергу. Виставу показують у малій залі театру. Через карантин сьогодні вона заповнена наполовину. Актор Сергій Мазур каже, коли глядачів у залі немає, це їх засмучує. Пригадує, коли в січні цього року в Україні запровадили локдаун, театри не працювали. Важко розуміти той момент, коли ти завжди привик працювати на повний зал, на аншлаги, на все тому подібне. І зараз доводиться знову ж виходити з якихось певних ситуацій. Звичайно, це важко. Але все, що нам диктує життя, ми приймаємо його з гордістю. В разі, якщо Вінниччина потрапить у червону зону карантину, людям, які придбали квитки заздалегідь, але не мають ковід-сертифікату чи ПЛР-тесту, гроші повертатимуть, каже директор театру Володимир Лозовський. Наталя Ксенчина, Володимир Черніков, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.